Перший рік роботи парламенту та уряду оцінять в політичній шахівниці представники різних регіонів України. В другій частині нашої розмови представники місцевого парламенту, депутати Львівської обласної ради звітуватимуть за перший місяць своєї роботи. Вітаю, політична шахівниця, як завжди, у прямому ефірі ввечері о п'ятниці. З приємністю представляю гостей нашої першої частини програми. Сергій Гуцалюк, громадський діяч міста Одеса. Максим Колесников, координатор мережі вільних місцевих політиків. Андрій Нестеренко, депутат міської ради міста Дніпродзержинськ. Вітаю. І Людмила Бурман, депутат Криворізької міської ради. Вітаю вас, панове. Ми не дарма з вами зустрілися сьогодні в цій студії, тому що сьогодні у Львові розпочався черговий форум мережі вільних місцевих політиків. Це дійство, на яке з'їжджаються представники із різних областей, громадські активісти, депутати місцевих рад для того, щоб поговорити про ситуацію в країні. І я хочу, щоб ми частину цієї розмови, яка вже відбувалася сьогодні у Львові і триватиме ще завтра, перенесли в нашу студію і проаналізували всі основні здобутки нашої держави. Я б хотіла, щоб ми пошукали позитив більше, ніж критикували те, чого не зроблено. Все-таки будемо намагатися знайти, що доброго і хорошого вже маємо станом на сьогодні. Максим – координатор мережі вільних місцевих політиків. Хочу, щоб ви трохи запрезентували цей проект, який започаткований, який, в принципі, має тривати 3 роки. Зараз вже завершується 2-й рік існування мережі вільних місцевих політиків. Чи вдалося сформувати справді такий основу молодих політиків для країни, для регіонів? Дякую. Ну, насправді, я вірю і ми віримо, ті, хто розпочинали цей проєкт, що він буде жити і довше. Ось це були перші пробні пару років нашої діяльності. Вже ми сьогодні робимо певні підсумки. Цей форум, який вже є 7-м. За 1,5 роки насправді існування мережі, він в тому числі буде полягати в тому, що ми будемо дискутувати, а чого ж нам вдалося досягти, які завдання ми собі ставили, чого не вдалося, можливо, треба сильніше попрацювати в наступному 2016 році, який буде вирішальний для розвитку мережі. В цілому хотів сказати, що проєкт створений за підтримки німецького ліберального фонду, фонду імені Фрідріха Наумана, для того, щоб об'єднати в один майданчик місцевих депутатів, громадських активістів і журналістів саме місцевого рівня для спілкування, обміну досвідом, кращими практиками, розуміння того, що відбувається в різних регіонах України. Під час таких форумів, які ми проводимо і зараз, вони, як правило, триденні, ми збираємо людей майже з усієї України шляхом відбору. І кожен форум ми обговорюємо якусь конкретну тему. Тематичні, зараз... власне, цього разу яка тема? Так, і, власне, зараз він у нас складається з 2 частин. Тобто перша частина, вона стосується майбутніх напрацювань проєктів рішень, які наші представники в місцевих громадах, в місцевих радах мають втілювати. Ну, з приємністю скажу, що ми весь цей останній рік, рік місцевих виборів, ми намагалися максимально заохочувати людей, брати участь, іти у владу, ставати депутатами місцевих рад. Скажу, що в принципі показник, який ми аналізували, то приблизно 30% тих людей, які балотувалися, здебільшого нових людей в політиці, з громадського сектору, вони стали депутатами місцевих рад, частина з них тут присутні в тому числі, і це, в принципі, непоганий показник щодо, ну, скажімо так, коефіцієнту корисної дії. Ось, і в першій частині форуму ми будемо і вже почали працювати над проєктами рішення в різних сферах стосовно регламенту, діяльності місцевої ради, стосовно бюджетного регламенту, тому що зараз приймаються, починається процес прийняття місцевих бюджетів, земельних питань і так далі. І такі дуже важливо справді орієнтуватися і громадськості, зокрема, щоб могти контролювати вже новообраних депутатів. Звичайно, зараз у нас було надскладне завдання розбирати конкретні проекти рішень, може колеги про це розкажуть, тому що насправді, ну,
ця діяльність депутата місцевої ради, вона потребує серйозної підготовки, фахової і насправді відповідальності. Я хочу, щоб ми спершу звернулися, спершу проговоримо про все-таки про діяльність уряду і парламенту за останній рік, за цей рік, який, в принципі, давався уряду для того, щоб було щось напрацьовано, і ми обіцяли всім не критикувати їх дій міністрів. Тепер вже 11 грудня Арсеній Яценюк буде звітувати в парламенті про здобутки уряду, окремі депутати вже намагаються перед виборцями подавати свої звіти, і на Львівщині, зокрема. Про це все зараз будемо говорити. І те, що важливе на порядку денному сьогодні, Роман Смолір. Так, ми, власне, не можемо залишити поза увагою актуальні новини сьогоднішнього дня. Хочу зазначити, що Україна входить до світової десятки країн з експорту сільськогосподарської продукції до Євросоюзу. Такі дані оприлюднила Єврокомісія. Імпорт з України зменшився на 610 мільйонів, що становить 14,6%. Але загалом за період обсяг імпорту продукції з третіх країн ЄС збільшився на 8%. Також важливою новиною сьогоднішнього дня є те, що президент України назвав 2020 рік роком, коли воєнна доктрина повинна становити сумісність із Збройними силами НАТО. Це потрібно тому, що ми плануємо після досягнення нами критеріїв членства отримати перспективу членства і впевнені, і розраховуємо, що буде так само продемонстрована готовність нашими партнерами прийняти Україну. Дякую, Романе, за основні новини. Пані Людмила, дозвольте почати розмову саме з вами, тому що якщо заглянути на інтернет-сайти, на стрічки новин, дуже багато повідомлень останнім часом, власне, про Кривий Ріг. Все-таки там зараз в країні ще неспокійна ситуація, пов'язана із виборами міського голови. Насправді, Кривий Ріг сьогодні на слуху всієї країни. Було б більш втішно, якби це були приємні новини. На жаль, сьогодні ми маємо продовження політичної епопеї Криворізької, яка полягає в площині, як офіційно представляють нібито виборів мера. Насправді, люди Кривого Рогу, вони за чесні вибори. І ось якраз проблема чесних виборів, вона в Кривому Розі стала дійсно проблемою. Щоб ви розуміли, те народне віче, яке збиралося двічі і на цю неділю сплановано третє народне віче в Кривому Розі. Оті кілька тисяч осіб, оцінки абсолютно різні, там від 5 до 10 тисяч на першому, приблизно стільки ж на другому віче. Тобто для Кривого Рогу це взагалі неймовірні цифри. Це ті люди, які вийшли самостійно, неупереджено, які вийшли за своє право мати право вільного вибору і мати право захистити цей вільний вибір. Ну, на жаль, опоненти на це не зважають, і ми можемо стверджувати, що ось та тимчасова слідча комісія парламенту, яка мала би прийняти якесь, мабуть, що політично мотивоване вже рішення, оскільки в правовій площині вже всі можливі механізми вони задіяні. От, на жаль, і в правовій площині продовжуються певні там маніпуляції з боку наших опонентів. Питання в тому, що сьогодні ми знаємо, що тимчасова слідча комісія не відбулася, її засідання, оскільки 7 депутатів не з'явилися, які мали би з'явитись. Тобто сьогодні вже рішення не знайдено, кажуть, що треба вже шукати політичне рішення. Так, абсолютно. І, власне кажучи, представники демократичних сил неодноразово наголошували, що дійсно вибір залишився в політичній площині. А як взагалі проходили вибори? Ви також пройшли до міської ради депутатом. Складно було в Кривому Розі, власне, працювати? Якщо говорити про конкретну політичну силу і яким чином закон про місцеві вибори був реалізований на практиці. Тобто щодо себе ви не помітили жодної дискримінації чи якихось порушень? Той, хто працював з людьми безпосередньо, хто спілкувався з виборцем, хто не сподівався на якусь політичну рекламу, тільки на рекламу політичної сили чи статус політичної сили, власне, ті всі пройшли люди. От. Якщо говорити про окремі райони Кривого Рогу, де традиційно сильний адміністративний ресурс, по-перше, а він в Кривому Розі надзвичайно, неймовірно сильний, плюс є райони в Кривому Розі, де абсолютно вотчина олігархічних кланів, зокрема підприємства, які належать відомому олігарху українському, і де так само застосовується цей ресурс. Вже його адміністративним назвати не можна, але він такий от за виробничою ознакою присутній абсолютно. Тобто це доведені факти, люди, які самі мають родичі, безпосередніх там друзів на цих підприємствах, про це говорять відкрито, власне кажучи. Можна додати? Так, мені більше всього тут насправді, не знаю, як це правильно сказати, тішить ситуація, що в Кривому Розі, уявіть, зібралося 10 тисяч людей, які вийшли за власною волею. Я нагадаю, що в 2012 році вся об'єднана опозиція на Михайлівській площі ледве-ледве збирала 10 тисяч людей, влітку, коли це було влітку, взимку,
були на народні вічі. По-різному, але тим не менш. А це Кривий Ріг, тобто дійсно в очі на олігархічних кланів. Я думаю, що це дуже позитивна новина і тенденція, незважаючи на те, яким чином, скажімо так, завершиться це політичне протистояння, люди стають свідоміші. Це важливо. Пані Людмила, ще одне запитання. От яка оцінка, скажімо, взагалі економічної ситуації в країні? З точки зору місцевих власне, виборів? Власне, так. З точки зору, ваших... Я представник бюджетної сфери. Можу сказати, що ті заробітна платня та взагалі соціально-економічна роль, яку нас ставлять, вона абсолютно не відповідає, звичайно, потребам людей. Чи є ще запас терпіння в людей в Кривому Розі до того, що треба ще впроваджувати реформу, що ще треба затягнути пояси, напевно, роки на два, як мінімум? Вже як обраний депутат міської ради мала вже кілька прийомів офіційних, і ті люди, які приходять, вони приходять з традиційними проблемами, тобто це медичні проблеми, це освітянські проблеми, це проблеми законності, які влада не хоче вирішувати і намагається робити вигляд, що цих проблем не існує, або здійснює якийсь поверховий аналіз. З цим не можна миритися. Сказати, до якої межі люди готові терпіти, мабуть, вже ця межа, вона майже вичерпана, межа терпіння. І якщо не все ж таки перевести цю ситуацію в правове русло, чим закінчиться, важко навіть прогнозувати. Сергію, Одещина також зараз, можна сказати, показовий регіон, тому що призначено Михайла Саакашвілі головою Одеської обласної адміністрації, йде багато розмов також про різні інновації, наскільки вони втілюються, наскільки справді щось нового вдалося вже запровадити з того часу в Одесі. Я вам хочу сказати, що дуже сильна протидія йде саме цим намаганням і реалізації цих всіх сподівань в боку Саакашвілі, але протидіють йому ті ж самі клани олігархічні. І там ще погіршується ситуація тим, що мером міста стала людина, ставленик кланів, інтереси цих кланів поза межами нашої держави. Вони розглядають Одесу просто як територію, де вони стрижуть ці гроші, в великому рахунку. Це лондонсько-московське угрупування таке, фінансово-злодійські, можна навіть так сказати, бо я не знаю, яка в них є промисловість. Вони контролюють одеську перевалку через Одесу різних там грузів, товарів, в тому числі і нафтопродукти. І зараз розпочалась буквально така протистояння. І гірше всього це протистояння підсилює і один з народних депутатів, саме Олексій Гончаренко. Він має там пару ресурсів своїх інформаційних. Це людина, яка мала б думати за інтереси держави, а не за інтереси свої особисті, а тим більше підігравати клану, який фактично контролюється ФСБ Росії. Бо ми розуміємо, всі ці злочинні групування, вони всі підпорядковані оцьому карліку, який з'їхав з глузду і вже з усім світом пересварився, розумієте? Дуже сильне протистояння йде, йде дискредитація його дій, йде там висміювання, намагання всього-всього. Але підтримка велика є серед одеситів саме Саакашвілі, і в першу чергу з таких прогресивних кіл майданівського середовища. Команда його зараз нинішня, там представлені наші люди з Одеського майдану, декілька голів районних адміністрацій. Це наші друзі, наші товариші, які з Майдану нашого вийшли, очолюють. Тобто є активна співпраця голови адміністрації все-таки з активом області, з тими активними людьми, які так, так, є, Майдану іде, працювали? Іде, звичайно, не все так швидко воно може вирішитись. І ви розумієте, ця вся система, вона будувалася 20 з лишнім років. Сергій, чи ви як представник мережі вільних місцевих політиків пробували йти на вибори місцеві цього разу? Так, я йшов на вибори, я не партійна людина, але я йшов від Батьківщини саме з причини того, що я був членом УДАРу, а коли в нас в Одесі дуже непорядно поступили з нашою партійною організацією і фактично злили, і всі це знають, що той же Гончаренко причетний до фактів політичної корупції і фактично здачі квот наших. Я пішов від Батьківщини, від своїх. Я б не хотіла, щоб ви заходили в такі обвинувачення, тому що треба було б відповідно вислухати позицію іншої сторони. Це моє оціночне судження. Знаєте, це якщо там хтось в суд хоче подати, це я свої судження говорю. В Одесі це прекрасно всі знають. Ви мали дуже неприємну ситуацію, у вас були замахи на ваше життя.
Це вже відбулося буквально кілька місяців тому, так? Ну, в квітні було і в вересні. То невже ситуація в Одесі настільки розумієте, вони розглядають... Кому ви зашкодили? Вони... Це ваші такі сміливі висловлювання? Ну, а що робити? Причини? Ну, треба називати речі своїми іменами. Ну, чому ми маємо боятися? Розумієте, наші діди і прадіди боялися після цих колективізацій, голодоморів і все інше. Нам потрібно виходити з цього становища. Тоді тільки будуть зміни. Тільки таким чином. Я іншого шляху просто не бачу і рецепту на цей момент. Люди ж в Кривому Розі вийшли. Я сподіваюся, що в Одесі така ситуація може трапитись. Бо, наприклад, міська рада до сих пір, міська рада минулого скликання, нинішнього скликання, іде протидія простому факту визнання Росії агресором. Вони все граються, бо знову ж ці клани закручені на інтереси не нашої держави, не нашого суспільства, а фактично окупанта. І досі це зберігається. Розумієте? Позитивний момент, я можу сказати, великий позитивний момент, це все-таки паростки громадянського суспільства дуже крепкі. Армія і флот базуються в Одесі, і це є гарант, як англійці кажуть, що головний товариш Англії – це флот і армія, так і тут. Тому перспектива в нас є, слава Богу, а ці клани, з ними не треба гратися, їх треба ламати через коліно. Ламати, викидувати, садити їх в тюрми, забирати це майно, націоналізовувати і все інше. Я іншого я просто не бачу. Чому ви приїхали зараз до Львова на форум мережі? Що ви сподіваєтеся? Мене запросили. Це для вас спілкування більше, чи все-таки якась пізнавальна така? Ні, чому? Це обмін досвідом, і я для себе дуже багато. От сьогодні про ці от цікаві моменти з бюджетом пов'язані, для мене це було... Ну, тере інкогніто, тепер я вже почав дещо розбиратися. Ну так, свої деякі знання я якось почав по поличках розкладати, розрізнені. Тепер стало більш зрозуміло. Так що такі справи. Ну, зможете принаймні контролювати також. Ну, в нас досить багато активістів, які розбираються в цих питаннях. Ну, будемо підказувати. Це дякую за запрошення. Політиків, ну, дуже такий цікавий формат, незвичайний формат, якого ну, в Україні, я не знаю, чи є ще аналоги, скоріше за все, ні. Це і обмін досвідом, і насамперед участь у різноманітних тренінгах. Я можу на своєму досвіді сказати, що дуже пізнавальні оці три дні, і вони так насичено приходять. Андрію, тепер вам слово. Мені цікаво, власне, Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область, так? Так. А ви також стали депутатом міської ради. Наскільки спокійно проходила ваша предвиборна агітація? Чи не було жодних перешкод? Які настрої, яка атмосфера нині Дніпропетровська? Ну, можу зазначити, що... З огляду на те, що маємо рік роботи уряду і парламенту. Так. Ну, по-перше, хочу зазначити, що я прийшов до місцевої ради від партії «Громадський рух «Народний контроль». Про цю політичну силу ще буквально декілька місяців тому ніхто і не здогадувався в Дніпродзержинську, що вона існує. Ми представляли себе як представники громадського руху. Ми об'єднувалися в цій партії. Спробую так швиденько пояснити і заздалегідь хочу вибачитись за можливі русизми в моєму спічі. Значить, спочатку АТО в нас створилась доволі потужна громадська спільнота, яка допомагала воїнам, які захищали наше мирне життя. Да. Був створений Автомайдан Дніпродзержинська, громадська організація «Форум». Потім ми об'єднались в одне громадське об'єднання «Краще разом», яке і стало фундаментом для створення цієї політичної сили. Це був безпрецедентний шаг, крок, на який пішла політична сила і, власне, громадське суспільство, вони знайшли спільну мову. Партія не була продана як... Ударна. Як партія. Або ще якийсь... Це такий не дуже вдалий приклад. Але все одно факт був такий. Тим не менше, ми створили доволі потужну політичну платформу і обрались до місцевої ради, ми взяли більше 8% голосів. Люди повірили нам. Тобто був запит на нову політичну силу, звичайно, на нові обличчя. Звичайно, на Дніпропетровську область останні декілька виборів до місцевих рад не звертали уваги. Політичні партії, які позиціонували себе як партії демократичного плану, вони просто зливались, вони продавались доволі таки заможним людям і під цими прапорами йшли не досить порядні учасники змагань.
тому люди не вірили, нам повірили. Чого вам, як новообраному депутату міської ради, бракує яких знань? За чим ви також звернулися, скажімо, на форум мережі? Можливо, десь будуть якісь наступні ваші пошуки, в якому напрямку? Я за фахом приватний підприємець. Адже місцева рада розглядає не тільки питання розвитку малого бізнесу. Бюджет, комунальні проблеми, які в нас доволі кричущі. Тому тут я сподіваюся, що знайду відповіді на деякі питання, на які потім буду відповідати своїм виборцям. Роман сьогодні побував на вулицях Львова, запитував людей. Так, власне, ми побували на вулицях Львова, поспілкувалися з львів'янами і запитали у них про оцінку роботи уряду за цей рік. Думки були різні. Хтось дав позитивну оцінку цим змінам, хтось, мушу визнати, таки негативно оцінив. Тож пропоную переглянути матеріал. Як ви оцінюєте роботу уряду за цей рік? Мат, перепрошую. От я така звичайна людина, пенсіонер, ніяких змін не бачу. Більш-менш позитивно. Треба хоч раз дати, щоб уряд дійсно пропрацював 3-4 роки. Не то. А то, що ми будемо міняти, приходять нові, вони починають ламати те, що ти зробили. І в результаті в нас ніколи не видно результату. Реформи ми ще не в Євросоюзі, ми тільки члени асоціації. Всі країни навколо, теж вони проводили ті реформи. Нашим людям бракує терпіння, толерантності і розуму і єдності, що вони от тільки би щось міняли, самі не знають що. Ну десь на трійку. Погано оцінюю, вони нічого не зробили для нас. Підвищили тарифи, з січня місяця збираються на воду повисити тарифи, газ то взагалі в нас золотий получився. Я не знаю, які реформи. Для нас, для простих людей, уряд не зробив взагалі нічого. Дуже погано. А реформи відбулися якісь? Ніякі. Нічого. На що могло відбутися? Все дорожчає, ціни ростуть, а пенсії, зарплати тільки обіцянки. Одно і те ж саме. Щось зроблено, щось не зроблено. Приймуть якийсь закон. Поки він дійде до народу, ну і на місцях можуть не все правильно зробити. Максиме, мені ваша думка як політтехнолога цікава. Результати місцевих виборів на 30% приблизно, так, вдалося провести нових людей. Я думаю, ну це дуже приблизно, але я загалом. Говорю про людей. Я знаю про людей з мережі, але я думаю, що десь так приблизно в радах також, ну, в різних регіонах, зрештою, по-різному. Так, чи вдасться місцевим політикам зараз втримати ситуацію на місцях, місцевим депутатам, місцевим обласним і міським радам? Підтримати ці реформи, які відбуваються, тобто, щоб ситуація, бачите, дуже доволі така хитка, довіри в людей вже не так багато залишилося. Ніхто не бачить результату, а терпіти ще треба довго. Я вам скажу, а виходу іншого немає. Вони, саме життя їх буде підштовхувати до того, щоб вони змінювались, покращувались. Насправді, наскільки мені відомо, я можу трохи помилятися, десь наполовину оновився депутатський склад. Нові люди абсолютно стали депутатами місцевих рад. І це добре. Трохи більше, я думала, відсотків на 30. І це добре, що нові люди зайшли. Будемо сподіватися, що більше цих людей прагнули насправді щось змінювати навколо себе, змінювати життя на краще в своїх громадах. Якщо так, то вони будуть змінюватися і будуть змінювати життя. Мало того, ну, можна по-різному оцінювати, я би сказав, темп реформ. Темпи реформ незадовільні, це абсолютно зрозуміло, але певні зрушення у нас є. І збільшення бюджетів місцевих громад вже відчутно було в 2015 році. Я думаю, 2016 рік, незважаючи на всі проблеми економічної стагнації, війни і так далі, самі надходження і доходи бюджетів місцевих громад здебільшого збільшилось. Це дає можливість в 2016 році використовувати ці гроші на благо громади. І я думаю, що люди зможуть, особливо в великих містах, відчути покращення інфраструктурні і не тільки. Але от ми зараз побачили реакцію людей. З чим це пов'язано? Браком інформації. Це пов'язано з тим, що це популістичне загравання з телеканалів, з екранів телевізорів політиків здебільшого національного рівня, коли обіцяють все і одразу, воно формує такі
ну, такі очікування. Тобто громадяни очікують швидких змін, бажано на краще, щоб на гірше нічого не було. То тільки на краще, і щоб це було швидко. Насправді, ну, так не може бути. Ну, для того, щоб завагітніти, треба, ну, як то, процес і час. Тому і реформи теж робляться в процесі і в часі. Тому все, в принципі, йде більш-менш нормально. Головне, щоб нам наші сусіди не допомагали в гіршому, скажімо так, плані. І країна буде розвиватися нормально. Тим більше, що підтримка сусідів з іншої сторони, вона відчутна. Ну, наприклад, остання новина. Близько 100 мільйонів євро, вдумайтеся в цифру, буде виділено Європейською комісією на підтримку реформи децентралізації в Україні. Це моя тема, я, ну, трошки спеціалізуюсь на цій темі, але я вважаю, що це безпрецедентні цифри. Здебільшого на навчання людей в нових громадах, новим повноваженням, новим можливостям. Ось. І, власне, повертаючись до мережі, тому що моє завдання – рекламувати максимально таку ідею горизонтальних зв'язків між людьми, мережа надає людям можливості. Частково навчального характеру, частково інформації, обміну досвідом, можливості для іншого навчання, тому що ми постійно обмінюємося інформацією, де можна навчитися кращим практикам. Мені здається, що от таких можливостей треба якомога більше створювати і для звичайних громадян. Можете зараз нагадати нашим глядачам, які в них є механізми впливу на рішення місцевої ради? Ну, слухайте, ну, починати треба з того, що треба задуматися, а є чи є у вас в місцевій раді статут, чи він прийнятий, а які процедури там закладені, чи є процедури нормальні прописані так званої демократії участі, зборів громадян, місцевої ініціативи. Я вже не кажу про партисипативний бюджет, ну, коли люди насправді частково самі вирішують, а куди ж витрачати гроші, які заробила громада. Такі механізми, в принципі, є. І в різних громадах, в різних містах є різна практика. Є прогресивні міста, в яких це вирішено, а є не зовсім прогресивні міста, яким треба ще цим займатися. І я думаю, що якраз увага громадських активістів, новообраних депутатів місцевих рад повинна бути приділена тому, щоб залучити максимально громадян і громаду до прийняття рішень. Сергію, я знаю, що ви займалися розвитком українського козацтва сучасного на Одещині. Якщо можна, розкажіть трохи про вашу діяльність зараз уже. Ви в нашій студії були, напевно, десь одразу тому, після Майдану. Рік тому, так. В грудні минулого року. Ну. Зараз у нас є поступ. Збільшилася кількість охочих? Все-таки зараз поступ триває війна. Поступ у нас з'явився дуже гарний. Ми влітку робили три таких вишколи по 10 днів, по тижню, по 10 днів різні. Дуже багато підлітків тримало участь в цьому. Ми розказували у вас на ефірі про ці всі справи. І зараз великий позитив – це, що хлопці з нашої організації очолили в команді фактично у Саакашвілі один з напрямків. Є у нас такий центр патріотичного виховання «Патріот». Він колись був наповнений нашими опонентами. А зараз там всі наші хлопці, і ті, хто з фронту повернувся, вони зараз там і інструкторами, і все інше. І зараз новий розвиток. Ми хочемо наш досвід, і не тільки наш, але загальноукраїнський в цьому питанні, застосувати саме по вихованню молодого покоління. Бо ми бачимо на прикладі цих подій, революції, війни цієї, що саме молодь є рушійною силою всіх питань. Ну, взагалі, завжди молодь є рушійною силою будь-яких справ. І якщо ми на Одещині, ну і кругом на півдні України, на Сході, це питання поставимо на належний рівень, то ніякі нам загрози більше не, ну, з боку будь-яких сусідів нам будуть не страшні. Абсолютно погоджуюсь, бо ми можемо багато говорити про економіку і різноманітні блага, але безпека, це важлива справа. Бо як бачимо останнім часом, бо безпека, напевно, чи не важлива. Мотивація людей, все інше. А з позитиву того, ну, післявиборчого, що я можу сказати вам, Одеса очистилась від цих всіх українофобів, таких відвертих. Немає зараз в місцевих радах таких от, ну, просто таких ось скажених рупорів путінських. І теж позитивно, що немає оцих от так званих священників Московського патріархату, які
ну, фактично порушуючи свої церковні статути і моральні норми, були депутатами, але гнули там лінію так само на запровадження цього так званого «руського міра». От це позитивний момент. Прийшли оці от перефарбовані, звичайно, але це процес такий, який, от, як колега говорить, еволюція, треба якось. Хоча інколи революційні моменти виникають, в тому числі і в Одесі. Так, що, я бачу позитив і поступ, слава Богу, дай Бог. Останнім часом з'являлося вже чимало таких дискусій про те, що можливо, можливі вибори на весну знову до парламенту, можливо, там розпад коаліції, переформатування уряду. Це на часі взагалі нині такі зміни? Це буде дежавю. Дежавю 2006 року. Чи здатні наші політичні еліти національного рівня на такий крок? Тільки з єдиною метою. Коли оголошуються позачергові парламентські вибори, це дає можливість протриматися владі ще якийсь певний час у владі. Ну, це десь приблизно від півроку до року країна живе виборами. Я думаю, що тільки такою мотивацією можуть бути оголошені вибори. Більшості парламентських партій, на мій погляд, не вигідні зараз позачергові парламентські вибори. Тільки декілька партій отримали, ну, певний ріст рейтингу. Насправді в правлячих партій, що цілком очевидно, рейтинг знизився. Тому я думаю, що я не думаю, наприклад, що саме навесні відбудуться вибори. Може восени, якщо ситуація буде погіршуватися. Тому що деякі експерти говорять зараз про те, що вікно можливостей для реформування країни так, щоб це відчули громадяни, десь через півроку закриється. Але те ж саме говорили ті ж самі експерти рік тому. Тому насправді, якщо у нас сьогодні позитивні новини, то країна рухається вперед. Так, це не так відчутно, як хотілося, але рухається. Дай Бог нам всім, як от ми чули в спічі одного з мешканця Львова, що треба, ну, дійсно терпіння, наснаги і саме головне, не просто чекати, що президент, прем'єр або хтось щось змінить, самим починати залучатися до процесу. Дякую вам за цікаву розмову, дякую за те, що знайшли час завітати. Гарного вам вечора і продовження діяльності форуму «Плідного». Ми повернемося до глядачів після короткої паузи. Вже з наступною темою в нашій студії будуть депутати Львівської обласної ради. Так. За понад півтори роки неоголошеної війни українське військо зміцніло, а його воїни стали справжніми побратимами. Збройний конфлікт на сході України очима простих солдатів та офіцерів. Відверті розповіді та ексклюзивні архівні кадри. В неділю 6 грудня о 19:30 у документальному фільмі «Побратими». Отже, політична шахівниця продовжується. Одразу зараз до нашої студії завітала Парасковія Дворянин, перший заступник голови Львівської обласної ради. Вітаю вас. Заходьте, сідайте. Ми так швидко змінюємо гостей сьогодні. Юрій Угоновський, депутат Львівської обласної ради, член комісії з питань охорони здоров'я, материнства, соціального захисту, молодіжної політики, фізичної культури та спорту. Довгі назви комісії. Юрій Голуб, заступник голови комісії з питань законності, правоохоронної діяльності, дотримання прав людини та військових проблем. Вітаю вас. Дякую за те, що знайшли час. І насправді рада нагоді спілкуватися і познайомитися з вами ближче в студії політичної шахівниці. Сподіваюсь бачити вас тут якнайчастіше, тому що насправді людям цікаво знати про все, що відбувається. Час доволі непростий і, напевно, ви маєте також багато важливої інформації, про що розповісти. Зрештою, відбувся вже якийсь перший місяць вашої роботи в обласній раді. Давайте почнемо все-таки програма «Політична шахівниця» з такого, ну, з політичних відносин в новообраній обласній раді. Ви представники політичної партії «Самопоміч». Зайшли представники 9 політичних сил до обласної ради, і ви вже мали з ними знайомство, спілкування. Чи не виникало вже якихось суперечок, чи вдається дійти консенсусу у всіх ваших рішеннях і пропозиціях, чи є розуміння і підтримка серед колег?
Ну, ми не боїмося кількості політичних партій. Там, де є дискусія, зазвичай народжується істина. Йдеться не про те, скільки партій зайшло. Очевидно, було б легше, якби їх було менше. Але йдеться про розгляд конкретних питань і про те, що за цими питаннями стоїть. Якщо ці питання свідчать про розвиток області, свідчать про те, що людям ми в якійсь, можливо, царині полегшимо життя, бо допоможемо, та, чи школі, чи лікарні, чи підприємцю, чи звичайному селянину. І навіть ті партії, можливо, які ідеології, які, яких є розбіжні з нашими, якщо вони вносять цікаві пропозиції, ми дослухаємося і голосуємо за. Вже запрацювали постійні комісії, і ви знаєте, в комісіях є представлені всі політичні партії. Що стосується самопомочі, ми маємо фахівців в різних галузях, і ми старалися, щоб в кожній комісії був представник самопомочі. На засіданні комісій було чимало дискусій, але от на порядок денний наступного пленарного засідання ми виносимо ті питання, які, я думаю, свідчать про те, що політичні сили порозумілися, і політичні сили хочуть конструктивно працювати. Таке тобто головне бачу. Сформувати все-таки колектив людей, які працюватимуть разом на благо регіону. А зрештою про це говорив і лідер самопомочі Андрій Садовий. Коли був ще кандидатом на міського голову, він приходив до нас в цю студію і казав, що незалежно від того, скільки буде депутатів у міській раді, з яких політичних партій, всі повинні сісти за один стіл і працювати також на благо міста. Я дуже хочу, щоб насправді так вдалося, тому так багато часу саме цьому обговоренню приділяю, бо ми вже втомилися від того, що було певне протистояння в попередній обласній раді, там, наприклад, навіть перспективний план області до довго приймався через те, що не всі депутати, не всі політичні сили підтримували ці рішення. Панове, що важливого буде винесено вашими комісіями, скажімо, на найближчий розгляд, на найближче пленарне засідання? Ну, насправді питань дуже багато спірних, але ми намагаємося сформувати в першу чергу команду, як ми говорили, в кожній комісії, зокрема, не тільки в залі засідань Львівської обласної ради. І питань насправді багато. Я як представник комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, сім'ї, молоді та спорту, можу сказати, що, як і в кожній іншій комісії, я як представник самопомочі, як і мої колеги, голосуємо за ті рішення, за ті законопроекти чи проекти, які виносяться, які мають здоровий глузд, які мають конструктив, які діють на користь мешканців, на користь людей, до яких, на яких воно спрямовано. Якщо ми не до кінця зрозуміли запитання, ми намагаємося його допрацювати, організувати якісь виїзні комісії, зрозуміти, чи дійсно там, наприклад, цей об'єкт потребує фінансування чи ні, і тоді вже робити якісь вірні кроки, рішення і голосувати вже фракцію чи не голосувати за якісь питання. Була виїзна нарада на спорткомплекс «Динамо» у Львові. А прийняті вже якісь серйозні рішення? Буде щось пропонуватися на розгляд обласної ради? Об'єкт насправді є дуже великим і дуже, я б сказав, ефективним. Тепер питання в його ефективному використанні. Ми дійшли до згоди, що об'єкт такий як «Динамо», величезний комплекс споруд, насправді фізкультурно-спортивне товариство, підтримує ряд, скажімо так, соціальних проєктів, які запропонує Львівська обласна рада, зокрема від депутатів фракції «Об'єднання самопоміч». І спільно ми будемо розробляти дуже багато програм, які будуть допомагати дітям з малозабезпечених сімей і взагалі малозабезпеченим верствам населення зробити спорт доступнішим, зробити це питання важливим для них. І головне – те, щоб вони могли використовувати ці всі будівлі, ці всі споруди, які стоять у нас на Янева, на Зелені чи то на Стус. Ну, власне, що стосується комісії, яка займається законністю і правоохоронною діяльністю, тут у нас в самопомощі теж є дуже цікава пропозиція. Ну, я не буду так вдаватися в її історію, вона має під собою певне підґрунтя. Тобто був у нас один резонансний злочин, який нас наштовхнув на цю пропозицію, власне, стався у Львові. От. І як наслідок ми хочемо залучити більше громадськість до розробки маршрутів патрулювання. Тобто, щоб наші поліцейські, правоохоронці, патрулюючи місто, не лише Львів, а й інші міста Львівської області, райцентри і так далі, мали можливість рахувати в розробці маршрутів патрулювання думку мешканців конкретних районів. Тобто,
хто як не мешканець найкраще знає, де в них, ну, наприклад, там незаконно торгують алкоголем, порушуючи там часові рамки, де збирається там різний елемент. Тобто ви за те, що треба налагодити більший контакт між правоохоронцями і місцевими мешканцями? Однозначно. Мешканці повинні брати участь в розробці маршрутів патрулювання. І, власне, на комісії от ми вийшли з цією пропозицією, і комісія, а у нас в комісії, в принципі, представлені, є представники 6 політичних сил, заперечень не було. Тобто це конструктивно, всі люди зрозуміли. Я, може, доповню як перший заступник, оскільки цю комісію цю я курую і була на їх засіданнях. Зокрема, що стосується комісії охорони здоров'я, соцзахисту молоді і спорту, і що стосується «Динамо», ми запропонували спортивному комплексу соціальну складову. От ви працюєте, маєте потужності, що ви можете запропонувати людям? Також комісія охорони здоров'я, скажімо, вирішила виділити 800 тисяч гривень, аби придбати дуже важливі медикаменти для новонароджених. Тих, які народжуються з патологією, і немовлят, яких легені в перші там хвилини життя не розкриваються. Тобто ці уколи, які лікар повинен вколоти, є дуже дороговартісні. На них треба з обласного бюджету виділити кошти. Сьогодні на вашому ефірі я кажу, що якщо, не дай Боже, є такі родини, в яких таке сталося, ці родини можуть вимагати в обласній клінічній лікарні безкоштовно ці медикаменти. На ці медикаменти вже от на цьому пленарному засіданні ми збираємося виділити кошти. Йшлося також на сайті обласної ради про хворих з нирковою недостатністю. Також будуть йти пропозиції про виділення більше коштів і на цю категорію громадян. Я хотіла би дізнатися у вас, тому що з'явилася інформація про те, що буде спрощений механізм видачі допомоги від депутатів обласної ради мешканцям, я так розумію, виборцям цього округу. Про який розмір коштів йдеться і в чому, власне, суть цього спрощеного механізму отримання тих грошей? Ну, хто може на них розраховувати? Це було принципове питання для нашої фракції. В нас була дискусія щодо того, як ми будемо ці кошти виділяти. Так, кожен депутат отримав по 10 700 гривень на адресну одноразову допомогу. І ми прийняли таке рішення на фракції, що цей процес має бути прозорий, публічний. Були застереження, що ми отримаємо величезну кількість людей, які до нас прийдуть за цією допомогою. Ну, очевидно, так буде. Але ми детально розглянемо документи, хто саме цього потребує, і постараємося як найсправедливіше розподілити ці кошти. Я провела таку нараду з представниками фракції, з головами комісії, яких це стосується. Я вважаю, і мене підтримали на комісії депутати, що перелік документів, які треба додати, можна спростити. Ми радилися з управлінням соцзахисту, дивилися чинне законодавство. Скажімо, треба надати довідки членів усієї родини, які проживають заявником. І ми собі змоделювали ситуацію, скажімо, дитина хворіє. І людині треба обійти. Людині треба негайно кошти на операцію і так далі. Поки вона позбирає ці всі довідки, минає якийсь час. Ми пішли на такий, можливо, ризик, але ми з довірою ставимося до наших виборців. І цю, власне, складову на наступний рік ми забрали, бо вважали, що ті заявники, які до нас звертаються, справді потребують нагально цих коштів, і ми можемо цю норму опустити. А все решта вже на совісті депутата, чи він готовий ці кошти розподіляти прозоро. Про яку суму йдеться, власне, скільки коштів на місяць має окремо кожен депутат для того, щоб роздати допомогу? Це на цей рік кожен депутат отримав 10 700 гривень. На наступний рік ми ще не слухали проєкт бюджету, і на наступний рік ми ще не розглядали цього питання. Ну, я не думаю, що це буде суттєво більше. Я думаю, що виборці мусять ретельно стежити за цією процедурою, за кожним депутатом. Я вважаю, що справою честі кожного депутата, чи на своїй фейсбук-сторінці, чи просто, не знаю, на сторінці обласної ради, чи в якийсь інший спосіб, заявити, звичайно, зберігаючи там таємницю персональних даних, оприлюднити інформацію, як він ці кошти розподілив. Сума невелика. Насправді, якщо депутат пройшов обласну раду від округу, де, скажімо, там 25 тисяч виборців, то 10 тисяч гривень – це крапля в морі. Ну, голова обласної ради має більшу суму. Я, як перший заступник, отримала 28 тисяч 300 гривень. І в наші депутати, в принципі, кожен пішов своїм шляхом. Я, зокрема, поїхала в військовий шпиталь
запитала, скільки є хлопців, які потребують допомоги, кому ми можемо допомогти. Ми звернулися в Охмадит. Нам дали 5 діток, яким теж потрібна зараз допомога. Юрко Огуновський, наскільки я знаю, ходив в управління соцзахисту. Йому дали перелік людей. І ми вже так, якби ті кошти більш-менш знаємо, що це за люди, маємо медичні довідки і готові відзвітувати за кожну копійку. Хотілося б зазначити, що це був такий невеличкий шок. Я насправді пішов в соціальний захист району, по котрому я балотувався, і почав спілкуватися з керівником цього соціального захисту. Після того, як людина зрозуміла, що я дійсно хочу допомогти, вона сказала, що це просто якесь диво, тому що насправді, окрім депутатів фракції «Об'єднання "Самопоміч" новообрані, до цього ніхто жодного разу з депутатів не звертався напряму в соцзахист. Вони говорили про випадки, коли вони зверталися і були позитивні відгуки, тобто був фідбек. Але якщо зараз говорити, то вони вперше побачили, коли депутат сам прийшов до людей і сказав, кому я можу бути корисним в першу чергу, хто цього потребує. А Роман Смоляр сьогодні на вулиці спілкувався з лів'янами, в нього є ще частинка опитування. Так, ми, звісно, не могли залишити поза увагою думки лів'ян. Ми вирішили запитати у них, що вони знають про роботу місцевих депутатів, чи звертались вони коли-небудь за допомогою до обранців, та чи знають, де знаходяться, власне, громадські приймальні. Тому пропоную послухати думки лів'ян. А ви звертались коли-небудь до депутатів за допомогою? Чесно кажучи, ні. Я більше на свої сили опираюсь. Чи зверталися ви коли-небудь до депутатів місцевих за допомогою? Ніколи. Ви знаєте чому? Тому що тої політичної культури відсутня. Вони як йдуть, все обіцяють, а потім вони не мають совісті навіть за то відповідати. А ходити, тратити час, не хочеться, бо то все емоції, нерви. Ми їм даємо голоси, але вони нам не дають блага, а дають блага, стараються для тих, хто їх висунув. Не знаю, оскільки мені не було потреби в цьому. Знаю, просто в мене нема потреби до них звертатися. А громадські приймальні знають? Теж знаю, але кажу. В мене є діти, внуки, так що в мене без депутатів життя склалося. Та я то знаю, що маю всі звертатися. Ні, ніколи не зверталися. А де їхні приймальні знаєте? Я навіть не знаю, де ті приймальні. Вони навіть не подають свої, де вони там приймають. Тільки вон, як вибиратися, то вони народ знають. То право ми всі маємо, але що з того? Отже, ми говоримо про право кожного на допомогу, на підтримку і на контроль за депутатами місцевих рад. Після сюжету вже виникло обговорення в нашій студії, будь ласка. Насправді люди, як завжди, кажуть правду. І те, що вони не знали, ну, це не довіряти людям абсолютно немає нам змісту і немає причин. Тобто все, що вони говорять, це все правда. Я сам не знав, от особисто я не знав про те, що існують якісь такі фонди, де можна, де депутат отримує кошти для того, щоб їх розподілити серед тих, хто найбільше потребує. І, власне кажучи, що я пішов тим шляхом, що Юра, от, тобто я звернувся в управління соцзахисту свого району Шевченківського, і мені там посприяли дуже швидко і підготували. Підказали, кому, власне, ця допомога найбільше потрібна, хоча... Але одна жінка, одинока мама, таки звернулася. Тобто, ну і, звичайно, я там, що міг, то виділив. Я не буду казати за всіх, я кажу за себе. Звичайно, я планую зустрічатися з людьми, ну, хоча б раз на тиждень. Зараз у нас йде розмова про приміщення, де це можна зробити, це теж не зовсім таке просте питання. В подальшому, можливо, напевно, точніше, я вже буду сам визначати, кому віддавати ці гроші, в якій сумі. Ну, але поки що, оскільки так не було такої можливості розібратися, хто що, звичайно, абсолютно логічно було звернутися в соцзахист. Добре, що є така ініціатива серед депутатів, тому що досі щось... В принципі, важко згадати такі випадки, коли депутати так хотіли про це розповідати, що готові людям допомогти. Але важливо ще, щоб люди і депутати все-таки зустрілися. Чи будуть зобов'язані депутати обласної ради мати громадські приймальні на тих округах, від яких вони пройшли до обласної ради? І чи вони реально будуть працювати, ці приймальні? Бо іноді буває, що табличка на дверях висить, але там місяцями нікого немає.
Ну, мені важко говорити про тих людей, які вішають таблички і не зустрічаються. Ну, я маю, чи буде зобов'язання, скажімо, для новообраних депутатів? Відповідно до чинного законодавства, депутат має право клопотати, скажімо, перед районними адміністраціями про те, щоб районна адміністрація посприяла у відкритті приймання. Але ми маємо ще цікавішу ситуацію відповідно до нового закону про місцеві вибори. У нас є райони, де немає жодного депутата від цього району в обласній раді. І ото ми собі сиділи і радились на фракції. Спочатку ми хотіли, щоб кожного нашого депутата закріпити за районом. А потім собі подумали, якщо треба, наприклад, поїхати в районну лікарню, подивитися, що там робиться, посприяти цій районній лікарні, то буде їхати від нас людина, яка займається транспортом, чи займається освітою, чи все-таки поїде депутат, який займається медициною. Тобто у нас, окрім того, що працює фракція, ще працює так званий дорадчий орган від кожного району. Ми їх будемо запрошувати на засідання фракції, і вони нас будуть орієнтувати, куди нам треба виїхати. От у мене, зокрема, вже є намір поїхати в новий розділ, бо там йдеться про те, що ми будемо робити з сіркою. Так? Там чи дронів багато зарито. Чи її треба приватизувати, чи як з нею діяти. Виникло питання про будівництво котельні в селі Червоне. Чи вона там потрібна, як швидко ми її можемо збудувати і так далі. Тобто кожна комісія, коли засідає, ставить питання. Ми не розуміємо, на що ми витрачаємо кошти. Нам треба поїхати і подивитися. Очевидно, що кожен депутат має мати можливість спілкуватися з виборцями. Я, як перший заступник голови облради, зобов'язана проводити такі прийоми. На вулиці Винниченка, де є розташована обласна рада, прошу дуже приходьте. Єдине, що мене бентежить, я маю досвід ратуші, так, як в ратуші відбувається, там кожен громадянин Львова може безперешкодно зайти в будь-який кабінет. Я дуже сподіваюся, що на вулиці Винниченка буде точно так само, що люди, які приходять, не будуть натикатися на охорону і зможуть зустрітися з тими, до кого вони приходять. З депутатами, чи принаймні їх помічниками, чи достукатися до комісії. Які ще механізми співпраці з громадськістю? Механізмів насправді є досить багато, ну, крім, звичайно, особистих зустрічей. Ну, тобто можна працювати з людьми через помічників. Тобто кожен депутат може мати, згідно чинного законодавства, 5 помічників, ну, звичайно, на громадських засадах. Ми стараємося підбирати фахівців, в першу чергу юристів, на ці посади, які могли би дати кваліфіковану пораду. Це перше. По-друге, є об'єднання «Самопоміч», є обласна організація, куди теж люди можуть звертатися, є гаряча лінія. Ці всі повідомлення, всі скарги будуть обов'язково доведені до відома депутатів. Я думаю, що тут проблем немає. Є ви. Та приходьте, я вже запрошувала на початку нашої розмови. Я не можу не запитати про проблему, яка мене особисто дуже болить. Ми вже, напевно, другий чи третій рік відстежуємо ситуацію із пологовим перинатальним центром по вулиці Джорджа Вашингтона. Ви, користуючись нагодою, що представник комісії захисту охорони здоров'я і материнства, чи маєте вже бачення вирішення цієї проблеми? Тому що депутати попереднього скликання, коли приходили в нашу студію, обіцяли, що буде продано, скажімо, приміщення по вулиці за адресою по вулиці Глінки, і кошти з цього приміщення надійдуть на ремонт пологового будинку по вулиці Джорджа Вашингтона. Тепер ми бачимо, що там 20 мільйонів, частина з яких піде, скажімо, там на енергозбереження. Залишиться зовсім небагато, а проєкт відновлення цієї будівлі вже 2 роки тому вартував 100 мільйонів. Мені просто страшно думати, як буде розвиватися ситуація надалі. Ну, насправді, гроші були виділені з державних коштів, які були до цього. Наразі на комісії саме це питання не підіймалося, тому складно говорити про майбутні кроки, згадувати наперед, але в будь-якому разі для цього питання буде приділятися дуже багато часу, оскільки ви самі вже розказали історію, що вона є складною, вона є такою, яка потребує ретельного розбирання. І знову ж таки, можливо, ми будемо ініціаторами виїзної комісії на місце саме цієї будівлі, цього закладу. Справді хочеться, щоб якнайшвидше. Я ще хочу просто доповнити, бо ми це питання почали вивчати на апаратній нараді в голови облдержадміністрації. Дуже часто про це йдеться. Народні депутати виділили з державного бюджету 40 мільйонів гривень, і справа ніби зрушилася з місця. Але цей об'єкт має таку не дуже приємну передісторію.
там, здається, навіть відкрито кримінальне провадження, і потребує величезної кількості коштів, яку не осилить обласний бюджет. Тому я думаю, що є резон, коли буде новий проєкт бюджету державного, знову ж таки звертатися до наших депутатів від Львівщини, що вони цю суму заклали. А з нашого боку, ми як обласні депутати вже би мали ретельно стежити просто, як вони використовуються. Ще хотіла вас запитати, власне, про реформу правоохоронних органів. Багато зараз про це говорять, про нову поліцію, називають це успішною реформою, гарним прикладом, який треба наслідувати. Але, очевидно, є ще багато незрозумілих питань, так як і в будь-якій іншій реформі, чи будуть долучатися депутати обласної ради для того, щоб вести і просвітницьку діяльність серед населення, розказувати їм про те, що буде відбуватися і має відбуватися. В межах своєї компетенції. Виключно в межах своєї компетенції, тому що реформа правоохоронних органів насправді це надзвичайно складне питання. Депутати Верховної Ради, і то досить складно їм якось регулювати цей процес. Будемо старатися. В принципі, в депутатів є обласної ради, є деякі повноваження, якими вони можуть впливати на цей процес. В законі України, от в новому про національну поліцію, теж є статті, які передбачають співпрацю з громадськістю. Це, зокрема, звіти. Тобто не рідше, ніж один раз на рік, якщо я, звичайно, не помиляюсь, керівники правоохоронних органів повинні звітувати перед мешканцями, і не менше, ніж один раз на 2 місяці, якщо я не помиляюсь, теж, по-моєму, не помиляюсь, перед відповідними комісіями, там, територіальним, там, обласної ради, міської ради і так далі. Якщо люди відчувають якусь несправедливість щодо себе, скажімо, десь правоохоронні структури, може, не розглядають якусь справу, чи рішення суду прийнято не на користь людини, вона вважає, що вона може звернутися ще й до депутата обласної ради, окрім судів, для того, щоб отримати якусь підтримку? Звичайно. Від політиків? Звичайно, звичайно, може звернутися абсолютно. От, ну, єдине, що, звичайно, якщо дійсно мова йде про якісь такі, порушення, на які ніхто там, умовно кажучи, не реагує, найкраще це, звичайно, звертатися, маючи при собі перелік документів. Тобто, якщо було відкрите кримінальне провадження, значить треба принести хоча б витяг з ЄРДР, за якою статтею відкрите це кримінальне провадження, якусь там фабулу цього всього, щоб скарга була обґрунтована. То не так просто, мене там не приймають, хоча, в принципі, можна і сказати, але, звичайно, найкраще. Зрозуміло, що депутат не може за все відповідати і всю інформацію розглядати місяцями, кожну окрему проблему, але все-таки є якісь випадки, коли справді є потреба в такій підтримці депутата, є. Тому важливо, щоб ви і в цьому напрямку також всі були відкритими до людей. На завершення хочу вас запитати, тому що ви журналіст, ви жінка, ви відчуваєте довіру до себе серед колективу в обласній раді, де багато мужчин? Не відчуваєте такого, що ви жінка, десь до вас, може, поки що ще так насторожено ставляться? Ну, то треба запитати мужчин, чи ви насторожені? Так, для гарного настрою, ще, бо вже завершується наша розмова. Мені, насправді, з одного боку, дуже просто, бо я, як журналіст, стежила за роботою сесії облради, більш-менш орієнтуюся в процесах, і я звикла ставити запитання, коли я не розумію, і звикла докопуватися до суті, коли все, хочу з'ясувати. Ви знаєте, мені насправді комфортно працювати з чоловіками, бо коли я сперечаюся з ними, вони слухають. І за от результатами кількох комісій, все-таки кілька моїх пропозицій, майже всі, було внесено до розгляду. Всі виїзні комісії, які я пропонувала, відбулися. І так мені здається, що чоловіки не насторожено ставляться, не прислухаються. Ну, це приємно, тому що це насправді така нова жіноча ера в політиці починається. У нас в нашій країні, на жаль, це почалося з тої 30% квоти. Хотілося б, щоб воно було якось все-таки демократичнішим процесом, але я думаю, що цю квоту відміняти вже також не треба. Хай ця практика продовжується і що більше мудрих жінок буде. Думаю, що визначальний має бути професійність. Але варто зазначити, що колеги по
комісії колеги, по фракції значно більш ретельно і більш відповідально ставляться до підготовки всіх питань, які вони виносять на розгляд пані Параскові, оскільки виглядати чоловікові некомпетентним перед жінкою – це є вдвічі, напевно, непрофесійніше, ніж би це було перед чоловіком. Дякую вам, успіху у вашій роботі. Ось така вона наша оновлена обласна рада. Бажаємо, щоб все вдалося. Звертайтеся до депутатів за допомогою і підтримкою. Звертайтеся до нас на телебачення. Якщо треба обговорювати якісь теми чи програми, ми також відкриті до розмови з вами. Гарних і мирних всім вихідних. На все добре. Дякую. Дякую.